повысили цены на электроэнергию, лифты и так далее, и так далее. И этим самым они хотят увеличить тарифы наши ЖЭКи в два раза. Это, я считаю, геноцид житомирян. Да и не только житомирян, а и всей Житомирской области. Уряд, який неспроможний дати поштовх розвитку малого, середнього бізнесу, уряд, який лише дослухається до олігархів, повинен піти геть у відставку. Ми кажемо, давайте зробимо так, щоб наша Україна була дійсно могутньою, дійсно незалежною, а не залежала від посольства Сполучених Штатів Америки і тої Кандалізи Райс, яка нам радить їхати в Ліберію. Ми нікуди не поїдемо. Ми хочемо, щоб наша Україна жила, процвітала і знову повернулася в десятку наймогутніших держав світу. Нам тяжко, нехай як в інших державах, якісь пайки дають, як Ахметов дає на Восток туди, хай не тоді карточну систему вводять. Нехай не в Київ, Київ хай сам себе годує, а ми повинні свою область самі. Бо ваша держава нам нічого не дає. А значить тоді ми повинні самі виживати, через те ми прийшли в міську раду, це наша рада, вона повинна за мешканців міста Житомира думати. Хто нам вислухав? Він навіть до нас не вийшов, виленувся підняти свою задницю, щоб вийти. Кого ви маєте на увазі? Сухомліна. Всім желаючим зайти в зал, сесійний зал, там, де відведені міста для общественних організацій, і послухати. Таке ж звернення ми зачитаємо і там. Ми вимагаємо від президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів України негайно зупинити зростання тарифів на житло, газ, електричну енергію, воду і тепло, на проїзд автобусним і залізничним транспортом. Зупинити зростання цін на продукти харчування, ліки та інші товари першої необхідності. Розморозити зарплати, пенсії і стипендії, привести їх в індексацію відповідно до інфляції. Вимагаємо зупинити знищення жребів та приватизацію їхніх приміщень і майна з метою нав'язування нам ОСББ і приватних обслуговуючих комісій. Ми хочемо вірити, панове, що здоровий глузд і любов до України допоможуть вам почути наш голос та зрозуміти наші біль і біди. Відповідь просимо направити Житомирській міській громадській організації «Союз жінок за соціальну справедливість» та ветеранським організаціям міста Житомира і його районам, а також газетам «Місто», «Житомирщина», «Ехо», «Народ і правда» з метою найширшої інформації населення міста про вашу реакцію на звернення учасників акції. Дякую.